А ми вже вітаємо в нашій студії гостя, з яким ми зробимо ранкову розминку. І це тренер Олег Чапайло. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Оскільки ви в нашій студії вперше, скажіть, з чого ви починаєте свій ранок? Взагалом встаю, процедури гігієнічні ранкові. Легенький сніданок, обов'язково перед сніданком велика чашка водички. Да. Так, то все ж таки тренер починає із сніданку свій ранок. Да. Ну, спочатку із склянки води, це має бути тепла вода? Кімнатної температури. Так. Да, хвилин 15 до сніданку, потім сніданок легенький. Взагалом, як правило, в мене білковий сніданок. Легенький сніданок. Тобто, да, це яйця, може будь-яка не зовсім не дуже калорій. Жирна риба. Да, таке, щоб легко освоїлось. Важке м'ясо я не рекомендую вранці одразу приймати. Ви його рекомендуєте під час обіду, наприклад? Да, під час обіду буде добре. Або легенький вуглеводний сніданок. Це може бути вівсянка, гречка, рис. Будь-яка з ягодами, наприклад, морозиво. Да, чому б і ні? Творог з ягодами, мед цілком піде. Як для сніданку. А потім що? Ранкова пробіжка чи якась зарядка? Що? Чи тренер настільки напрацюється в тренажерному залі? Якщо чесно, я вранці не роблю зарядку. Я просто одразу з самого ранку йду в зал і вже в залі завдяки своїй роботі виконую цю зарядку багато разів за день. То ви тут трошки так економите, але у вас вже вранці починається робочий день? Так, по котрій? По-різному, в основному о 7-й годині. Я не можу не запитати, всі люблять каву вранці, а тренер каву? Якщо чесно, я також її люблю. Цукром? Без цукру. Трилот. Завжди без цукру. Ніколи цукор, крема не кидаю ні в чай, ні в каву. Зрозуміло. Mm-hmm. Скажіть, будь ласка, взагалі про баланс води, да? Адже так. Потім починається тренування і потрібно багато води, чи не так? Так, я прихильник того, що воду навіть під час тренування потрібно весь час при собі мати, вживаємо. Взагалі багато води не буде, можна пити досхочу з самого ранку і до вечора. На ніч, коротше, багато не пити, щоб не перебивати сон. А так в цілому не потрібно відмовляти. А що, так багато я бачила людей на тренуваннях, зокрема, що все ж таки вважають, щоб не витрачати час весь час на воду, пройти тренування і потім досхочу напитися. Краще одразу, поступово давати організму воду, яка виходить під час тренування. Вона не буде зайвою. Угу. Сьогодні ми обіцяли глядачам, що покажемо елементи розминки. Можливо, навіть саму розминку проведемо в прямому ефірі. Але це буде трохи згодом. А поки що, будь ласка, розкажіть нам, яких найчастіше помилок допускаються новачки у тренажерному залі? Якщо брати саме тренажерний зал, люди часто не знають правильної техніки виконання вправ і одразу до технічно складних вправ підходять. Роблять дуже грубі помилки, із-за чого можуть дуже значну і серйозну травму отримати. Це така сама груба і сама розповсюджена помилка. Особливо заняття штангою, станові одразу новачки. Їм взагалі категорично не можна до цього підходити. Потрібно там спочатку техніку поставити і вже місяця через 2-3 тільки тоді і то під наглядом тренера підходить до цих вправ. Навіть так, аж через 2 місяці. Да, тобто да. Ви радите технічно поступово. Складні елементи, їх потрібно виконувати уже з часом. Спочатку такі підводящі вправи, більш легкі. І коли людина вже освоїть, переходять до більш тяжких. Яких ще помилок допускаються? Часто люди просто не знають, як будується програма. Просто десь подивляться в інтернеті, наприклад, якусь програму, яка їм не дуже буде підходити. Або неправильно складають свою програму. І починають по неї займатися. Мабуть, сам вид тренування, все ж таки, мабуть, спочатку треба з'ясувати, куди ти прийшов. Так, да, однозначно. Поставити перед собою ціль, визначитися, що сам хоче клієнт, і тільки потім уже працювати над цим. А ви спілкуєтеся зі своїми клієнтами, допомагаєте їм? Так, звісно. Це зазвичай відбувається до тренування чи навіть під час? І до, і під час, і після. Часто люди пишуть,
запитують там поради. Розмови під час тренування заважають? Якщо це персональний тренінг, ні. Під час групового, так, це досить тяжко. Тому що якщо багато людей, вони так відволікаються, не побачили, чи тренер показав їм. На жаль, те, чи просто тут фізично немає часу кожному там хвилинку виділити. А от під час персонального тренінгу, ну, з цим взагалі немає проблем. Така фраза. Важливо не те, які рухи виконувати, а як їх виконувати. Що мається на увазі? Ну, це є правда, доля велика в цій фразі. Ну, звісно, да. Ми можемо виконувати аби що, але якщо ми не знаємо, що це дає нашому тілу, і ну, виконується неправильно, тим більше, якщо це якісь травматичні рухи, ну, краще їх взагалі не робити. А правильні рухи, ну, в залежності, я так розумію, вправи більше під цим. Все-таки, от будь-хто, скажімо, хто навіть вперше от вирішив все сьогодні, завтра, завтра точно там, чи з понеділка почну займатися спортом і починають це робити, і начебто виконують все, як сказав тренер, але у них от щось не виходить. Тому що, наприклад, навіть коли от багато людей там сказано планку, наче планка, сказано там отак присідати, наче присідаєш. Але якщо, наприклад, можливо, просто дихання неправильно, от да, що ви найчастіше помічаєте? Міжм'язова координація. Людина просто, це що? Коли людина ніколи не робила цю вправу, вона не може скоординувати всі м'язи одночасно, щоб взагалом в цілому виконати ну, вправу ідеально, технічно. Тому ну, є такі нюанси, що там десь ногу, наприклад, руку, спину, там, поясницю прогнули, в залежності від вправи. А що порадите лінивим? Лінивим? Лінивим житомирянам, які ну, все рівно щось хочуть, хоча б якісь елементи, хоча б ранкову зарядку та виконувати. Можна. Отак я, знаєте, я поставлю, вибачте, питання поставила. Мені здається, всі, хто пили каву і думають, ліниві, це ж я. Так, о, зараз послухаю. От що я порадив би все-таки більш простий варіант, це просто ранкова пробіжка. Буквально там півгодини. Так. Да. А який це має бути? Яка відстань? Наприклад? Ну, в залежності від підготовки людини. Якщо людина досить сильна сама по собі, знову або ж таки, одразу 5 кілометрів не можна бігати, так? Ну, ні. Якщо людина не підготовлена, ні. Не рекомендую. Починати треба з невеликих відстанів, легеньким бігом. Якщо важко, трошечки призупинились, хвилину пройшли, і потім знову в повільному темпі біжимо. Одразу не потрібно ставити рекорди свої, не потрібно бігти 10 кілометрів. Це все поступово. Якщо, скажімо, люди і так протягом дня мають важкі фізичні навантаження, так? Ми говоримо про різні професії, їх дуже багато. Так, да, розумію. Чи потрібно їм окремо займатися спортом? Чи цього достатньо? Що ви порадите як тренер? Я пораджу, безумовно, потрібно займатися. Обов'язково. Я просто сам працював, ну, в різних сферах. І, ну, бачив, навіть під час фізичних важких навантажень, все одно тіло, ну, воно слабке. А от саме вправи, які направлені на його підтримку, ну, і посилення, вони дійсно сприяють тому, щоб укріпити. Зрозуміло. І оскільки у нас вперше, чи взагалі подобається вам ця професія? І так, мені дуже подобається моя професія. Я її вибрав не випадково. Я навіть 5 років провчився в університеті. Маєте спеціальну освіту для цього? Саме фітнес-рекреація. Національний університет фізичного виховання та спорту України. Да. То сам займаєтеся, радите усім сьогодні житомирянам і жителям області. Ну, як ми обіцяли, давайте розпочнемо власне розминку. Да? Добре. Да. Добре. Як ось у нас є така невеличка територія, якщо можна. Так, будь ласка. Там ми попросимо наших операторів показати. Так, одразу починаємо не з дуже тяжкого, просто розминаємо суглоби перед роботою. Буквально разів 10 вперед. Так. І потім назад. Локтьові суглоби також пропрацьовуємо. В іншу сторону. Зап'ястя. Теж розминаємо. Обов'язково.
Угу. Єсть. Робимо нахили тулуба в сторони. В іншу. Ще по одному разу можна. Пружинимо вниз на прямих ногах. В залежності в кого розтяжка, як дозволяє. Робимо повороти тазом, розминаємо. Угу. Відводимо лопатки назад і витягуємося вперед. Угу. Угу. Є. Розминаємо коліна. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Да. Потягнули ніжку на себе назад. Розтягнули м'яз. Іншу. До себе. Угу. Єсть. І можна виконати присідань. Ну, в залежності, хто скільки може. 20, наприклад, буде непогано. Угу. Робимо широкі, коліна не заводимо за носки, спину тримаємо рівною. А поки ви робите присідання, я запрошую усіх-усіх глядачів долучатися до нашої ранкової розминки. Не часто ми в прямому ефірі робимо це. Сьогодні в нас випала така нагода, тому чому би ні, давайте усі приєднаємося сьогодні і разом зробимо ранкову таку розминку. Так. І можна зробити віджимання від підлоги. Також, так. В залежності від рівня підготовки, можна зробити на прямих ногах. А що важко від підлоги, то можна, наприклад, від підвіконня? З колін можна. Угу. Або від підвіконника, так можна. Зрозуміло. Угу. Спину тримаємо рівною. І не прогинаємо поясницю. Це більш найчастіша помилка, коли люди прогинають поясницю під час виконання цієї вправи. І можна якусь легеньку вправу на прес. Лопатки тримаємо весь час в виці, не кладемо їх на підлогу. Що ж, дякуємо вам. Ще на хвильку присядьте, пане Олеже. Одразу ще виникло таке запитання, а що робити тим, хто мав перерву от у заняттях? Зараз літо, пора відпочинку. І ось, наприклад, зиму займалися, весну займалися, а от літо кудись поїхали відпочивати, а потім просто так ще місяць погуляли. І якщо вже 2 місяці, це трохи багато, це все наче спочатку починається, так? Морально більш тяжко, ніж фізично, але все-таки обов'язково потрібно починати, а взагалі краще не робити такі перерви. Навіть коли їдемо десь на відпочинок, все одно робимо пробіжки, виконуємо фізичні вправи. Зрозуміло. Ай, подумала, я зробив ще таку велику перерву. А ви, житомиряни, такого не робіть. Займайтеся спортом, як це робили сьогодні ми у студії разом із Олегом Чапайло. Дякуємо вам. Будь ласка, гарного дня. Вам також. А ми